Кілька десятків спортсменів та чимала когорта тренерів напередодні новорічних та різдвяних свят отримали почесні нагороди та грошові премії від Хмельницької обласної державної адміністрації. 2016-й став для нашої області роком нагород, в тому числі й олімпійських. У 2017 році буде все краще, і в подальшому на Олімпіаді в Токіо вже буде набагато кращий результат, і буде все для цього робитися. Окрім спортсменів, про важке становище спорту в нашій країні говорять і чиновники. Але обіцяють, найближчим часом все зміниться. Неймовірна сила волі, величезна наполегливість у досягненні мети, цілеспрямованість, патріотизм – це ті риси, які притаманні кожному з вас. І олімпійцям, і параолімпійцям, і переможцю, і учаснику ігор, які є прикладом для нашого підростаючого покоління. Ви справді щоденно доводите, що неможливе є можливим. Це не дивлячись на всі негаразди, на брак фінансування, недостатність спортивних баз, ви маєте високі результати. Не забули і про тренерів. Анатолій Чумаков вже більше трьох десятків років присвятив боксу. Раніше сам стояв в ринзі, тепер працює тренером. Переконує, за цей період спорт став не просто заняттям, а сенсом життя. Для мене спорт – це моя життя, це моє... Это моя работа, это моя задача, это моя цель в моей жизни. В майбутньому новому році бажаємо спортсменам найвищих сходинок на п'єдесталі та кращої підтримки від держави. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».